Всім привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі компанії Градієнт. Тема цього відео буде обміднений зварювальний дріт марки ER70S6 від торгової марки Градієнт. Також додатково ми розповімо про нову позицію, що вже доступна та є у продажу. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у 5% на будь-який товар на нашому сайті gradient.ua. Знижку можна отримати навіть на ті товари, що вже за зниженими цінами. Промокод можна ввести під час замовлення на сайті або сказати його нашому менеджеру з продажу. Також у кожному відео ми будемо розігрувати 3 сертифікати на суму 1000 гривень на будь-які покупки на сайті. Детальніше у кінці відео та у описі. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! Раніше, друзі, ми вже робили відео про процес зварювання обмідненим та флюсовим дротом. У цьому відео детально розповіли, як саме підібрати зварювальний дріт, чим відрізняється обміднений та флюсовий дріт, та на які моменти потрібно звернути увагу під час зварювання. Посилання на відео у описі. Додатково нагадаємо, що себе представляє обміднений дріт. Обмінений зварювальний дріт суцільного перерізу має широкий спектр застосування для електродугового зварювання низьколегованих і низьковуглецевих сталей різної товщини і в різних геометричних варіантах стикування, призначений для напівавтоматичного та автоматичного зварювання. Зварювання стальним дротом відбувається за допомогою вуглекислого газу CO2 або газу мікс, так звана суміш газів аргон плюс вуглекислота. Кожна суміш має свої переваги та вибирається виключно індивідуально, в залежності від вашого типу робіт. Обмінений дріт має великий термін зберігання і в меншій мірі піддається хімічному та фізичному впливу. При зварюванні також здійснюється стійке горіння дуги та мінімальне розбризкування металу. Цей тип дроту можна використовувати будь-якими зварювальними апаратами в будь-яких просторових положеннях. Саме тому зварювання обмідненим дротом є таким популярним видом зварювання. Переходимо, друзі, до асортименту обмінених дротів від торгової марки «Градієнт». Ми додали нову позицію, а саме обмінений стальний дріт марки ER70S6 або інакше маркування G3 Silicium 1 діаметром 0,8 мм, вагою 0,45 кг. Зовнішній діаметр катушки не змінився та залишився 100 мм та посадковий діаметр 16 мм. Пакування катушки у герметичній плівці та картонній коробці. Об'єм 0,45 кг дає декілька переваг. Та найголовніше – це ціна. Якщо ви не так часто зварюєте обмінним дротом, можна не переплачувати та придбати менший об'єм. Також об'єм 0,45 кг дає змогу протестувати дріт нашої торгової марки перед основною закупкою. У випадку, коли ви ніколи не працювали у режимі мікмак, дріт такого об'єму – чудова можливість перевірити, чи підходить такий тип зварення саме для ваших задач. І, звичайно, коли ви виконуєте зварювальні роботи на висоті, зменшення ваги катушки – додаткова перевага. На момент виходу відео вартість однієї катушки обміненого дроту марки G3 Silicium 1 діаметром 0,8 мм та вагою 0,45 кг складає 100 гривень 20 копійок. Також, друзі, як можна побачити, в асортименті торгової марки «Градієнт» присутній обмінений дріт різного діаметру, а саме діаметром від 0,6 до 2 мм, вага катушки 0,45, 1,5 та 15 кг. Також дріт є у зварювальних бочках. Весь асортимент дротів пройшов сертифікацію та має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, сертифікат Європейського товариства з технічного нагляду за продукцією, документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Також обмінений дріт від торгової марки «Градієнт» має ряд особливостей та переваг. Рядне намотування на катушку. Калібрований діаметр дроту по всій довжині. Низький рівень розбризкування та високі зварювальні характеристики. Більше інформації можна знайти на нашому сайті gradient.ua. Нагадаємо, друзі, що додатково ви можете придбати ще флюсовий, нержавіючий та алюмінієвий дріт та різноманітні розхідні матеріали, електроди, вольфрамові електроди та зварювальні прутки,
Більше за посиланням у описі. Також на каналі є декілька цікавих відео про зварювання обмінним дротом. Як почати зварювати напівавтоматом – відео для новачків. Як налаштувати зварений струм для напівавтомата. Саме у цих відео ви зможете детально дізнатися про особливості зварювання обмінним дротом. Посилання у описі. Наприкінці переходимо до правил розіграшу подарункових сертифікатів. Нагадаю, що у кожному відео будемо розігрувати 3 сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Один сертифікат будемо розігрувати у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Один сертифікат розігруємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії. Та також один сертифікат розігруємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok та зробити репост будь-якого відео, яке вам сподобалось. Один учасник може виграти один та більшу кількість сертифікатів. Час дії розіграшу – 1 тиждень з моменту виходу цього відео. Також у описі до цього відео додамо точний час та дату оприлюднення результатів. Коли оприлюднимо результати розіграшу у вкладці «Спільнота». Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Не забудьте поставити лайк та написати коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!